Вітаю в прямому ефірі першого міського проєкту «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. Кількість загиблих у пожежі, постраждалих в ній та безвісти зниклих збільшується. Йдеться про трагедію в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, що на Одещині, яка сталася 4 грудня. А вже через день, вчора, 5 грудня, в нашому місті евакуювали 800 учнів з одного з міських ліцеїв. І все через сильне задимлення в результаті пожежі. Чи безпечно в учбових закладах Кривого Рогу, будемо говорити з фахівцем після того, як переглянемо тематичний сюжет. Увага на екран. Ранок 4 грудня. У стінах одного з одеських коледжів сталася масштабна пожежа. Кількість загиблих в ній, постраждалих та безвісти зниклих збільшується. Це вже Кривий Ріг. 5 грудня з 81-го ліцею евакуюють 800 учнів після пожежі через несправну електропроводку. Виконані всі правила евакуації дітей з 3-го етажа, де це задимлення відбувалося. Зараз працівник відключив, обесточив все здання і виконує ремонтні роботи для відновлення електроенергії. Тож, разом з фахівцем вирушаємо перевірити ситуацію в інших учбових закладах Кривого Рогу. Перший – автотранспортний коледж. Перевіряємо пожежну безпеку у вашому закладі, чи можна когось з керівництва, може розпочнемо. Щойно зайшли, бачимо перший промах – банально загороджений центральний вихід. Ми бачимо розташування турнікету та інших огороджувальних конструкцій, які перешкоджують сучасні евакуації людей з приміщень. А тут затерті вказівки біля аварійного виходу. До того ж, пожежному щитку відсутній рукав. А чому у вахтера, якщо має бути тут? Ну, бояться, щоб не покрали, бо все время ворують все. Рушаємо далі. Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей. На вахті головні звичайні студенти. Треба швидко провести евакуацію. Як ви будете це робити? Смотрявся зависит от ситуации. В основном, ну, собираем всех людей и выводим на плац. Як? Заходите в кожен заходить в кабінет і зазиває, щоб виходили на вулицю? Та по крикам буде зрозуміло. Сигнал про евакуацію криками. Інакше ніяк. Бо системи оповіщення тут немає. Важко знайти і вогнегасники. Серед плюсів – вказівні наліпки, план евакуації та справні відчинені запасні виходи. Фахівець пожежної безпеки Віталій Гула результатами залишився незадоволений. Але головною причиною цього назвав банально – недофінансування. В багатьох випадках це пов'язано, мабуть, з недостатністю фінансових коштів на їхнє усунення, бо це заходи капітального характеру. Про дотримання правил пожежної безпеки треба думати до того, як вогонь може забрати найцінніше – чиє життя. Певен політик Вадим Віншель. А піклуватись цим питанням насамперед має держава. Проєкт може стоїти до 1 мільйона гривень. Здание, которое не зарабатывает денег, нет таких денег. Нужна государственная программа, которая обеспечит такие здания качественной пожарной безопасностью. Зазначу, до січня співробітники ДСНС мають перевірити пожежну безпеку в усіх місцях великого скупчення людей. Це доручив президент Володимир Зеленський у зв'язку з подіями на Одещині. Маємо надію, що ця перевірка стане поштовхом і для керівників учбових закладів, аби усунути усі недоліки і зробити приміщення безпечнішими. Олена Трунова, Андрій Яковлєв, Перший міський. Ми продовжуємо це проєкт «Тема дня». Сьогодні про пожежний рейд в декількох учбових закладах Кривого Рогу та про основні причини масштабних пожеж будемо говорити з фахівцем з протипожежної безпеки Віталієм Гулою. Пане Віталій, вітаю вас сьогодні в студії. Перш ніж ми проаналізуємо так більш детально, ніж у сюжеті, ось такий рейд з нашою знімальною групою. Ви, напевно, як і кожен українець, який дивиться телевізор, слухає радіо, чули про трагедію. Це дійсно трагедія на Одещині. На вашу думку, через що здебільшого в цілому трапляються ось такі масштабні пожежі? Ну, як було вже зазначено в сюжеті, що недостатньо держава виділяє кошти для забезпечення таких закладів належними засобами протипожежного захисту.
Ну, скажем так, ну це одне з найважливіших таких моментів. Ну і на місцях керівники цих закладів повинні теж максимально втілювати в життя ті доступні їм засоби, які в них є. А це розроблення необхідної документації, визначення місць, де зберігаються первинні засоби пожежогасіння. І саме найголовніше – це постійно необхідно проводити навчання своїми працівниками та учнями про те, щоб вони знали, де це все знаходиться. Угу. Тут совокупність факторів. Скажу. Якщо говорити конкретно так про навчальні заклади, яких все-таки норм встановлених, так, законодавчих пожежної безпеки треба дотримуватись, якщо ми говоримо про школи, дитячі садки, коледжі, будь-які або вищі, тобто будь-які учбові заклади. Всі ці заклади керуються в основному в своїй діяльності в галузі пожежної безпеки, це правилами з пожежної безпеки, загальними, які повинні знати та дотримуватися всі громадяни України, і там чітко визначені всі вимоги і для таких закладів в тому числі. А як часто працівники так пожежної служби повинні перевіряти навчальні заклади на саме дотримання правил пожежної безпеки? Це відбувається тільки на початку навчального року чи частіше? Ну, органи, що здійснюють нагляд у сфері пожежної безпеки, техногенної безпеки, вони керуються законодавством України. Є чітко закон, який говорить про те, що об'єкти господарювання, до яких відносяться і заклади освіти, вони перевіряються за там, визначеними періодами. Да. І ці служби вони складають графіки перевірок. І... Тобто, в принципі, це робиться згідно встановленого щорічного нового графіку. Да. А план буде перевірок, вже це план один перевірок. Раз на рік чи декілька, залежить від кількості так перевіряємих об'єктів. Да, план перевірок він затверджується самою, ну, головним органам Державної служби з надзвичайної ситуації на всю Україну, і далі все йде по плану. Віталій, а якщо все-таки, знову ж так, про навчальні заклади, хто несе відповідальність у випадку, якщо знаходять ті чи інші так порушення норм та правил пожежної безпеки? Це безпосередньо керівництво школи чи вищий орган? Це, можливо, міський відділ освіти? Чи перш за все припис приходить на керівника, адміністрацію, директора? Якщо ми розділимо порушення, які виявляються під час перевірки, на порушення капітального характеру і порушення режимного характеру, то, напевно, за режимний характер 100% буде нести відповідальність керівник цього закладу. Якщо ми беремо до уваги порушення капітального характеру, то, напевно, більша відповідальність лежить на ту особу, яка визначає виділення коштів для цього закладу. Виділять, не виділять, є вони чи ні. Зрозуміло. Ну, тобто також і міський бюджет ми сюди можемо припустити. Ну, якщо ці заклади на балансі міського бюджету, це, звісно, так. Добре, давайте пройдемось більш детально по сьогоднішнім точкам рейду. Перше – це автотранспортний коледж. Ви відвідали зі знімальною групою. Які порушення виявили там безпосередньо? Ну, скажімо так, порушення на всіх, в усіх закладах практично однотипні. Але ж можна акцентувати увагу, що, наприклад, в автоколледжі, то там, скажімо так, хотілося, щоб більш було інформатизовано саме ті учні, які там знаходяться, в плані розміщення знаків, які вказують, де знаходяться первинні засоби пожежогасіння, щоб черговий персонал знали свої дії, чітко могли відповідати, і це повинно для них бути як абетка. А ось за правилами, якими мають бути нині, так, ось ці всі вказівники? Ще раз. Вказівні знаки, так, щодо дотримання пожежної безпеки, це я маю на увазі напрямки до аварійного виходу, до виходу основного, якими вони мають бути за стандартами. Є чітко норми, вони так і називаються знаки безпеки. Там декілька є нормативних документів ДСТУ,
де вони визначають, які повинні бути знаки, угу. то де вони розміщуються, які він має вид, стандарти. Ну, а щоб це було проще, то є організації, які виготовляють, розповсюджують ці знаки які безпеки. Які відповідають вимогам, да, так, вже встановлені. Це саме проще можна придбати та отримати консультацію, де їх розміщують, скільки їх треба. Гірничо-металургійний ліцей, я так подивилася в сюжеті, мене трішечки, ну, можливо, здивувало, дещо я збентежила, що на вахті знаходились, як на мене, зовсім необізнані студенти. Що там була за ситуація і чим, як на мене, це недбалість, і така недбалість може обернутися у разі надзвичайної ситуації, а саме пожежі. Ну, що взагалі там за хлопці були, що вони там робили, що ну, ви чули так, від мене? Я розумію, це були учні, це як чергові, учні цього закладу, це як чергова якась група, яка чергує. Ну, це може встановлено внутрішнім якимось розпорядком, це я не можу судити правильно, неправильно. Ну, якщо навіть учні знаходяться на якомусь чергуванні при вході, замінюють там функціональні обов'язки, людина, яка б мала бути там за штатом, скажімо так, то вони повинні, напевно, знати і вміти використовувати ті дії у разі виникнення надзвичайних ситуацій, чітко відповідати. Ну, хлопці якби намагалися вийти з ситуації, ну, видно було, що провал в обізнаності до цих норм в них є. Ну, хто в цьому винен? Це ж, як на мене, це все одно адміністрація закладу, яка не проводить або виховні години, або певні, скажімо, я не знаю, водні, так, які заняття, які ну, ми спілкувалися з виконуючим обов'язки керівника цього закладу. Може, людина так не так дуже довго на цій посаді, не хочу ні, його, звісно, у нас у всіх працює людський фактор, всі ми люди. Не хочу казати, що саме він винуватий. Звісно, там є штат людей, які повинні це все утримувати цю ситуацію в належному стані і чітко слідкувати за тим, щоб всі знали і саме найголовніше виконували ці вимоги. Тобто, а чергові – це найприскіпливіша увага до них. Вони повинні проходити повторні, такі суворіші інструктажі. Як мінімум. А ось такий момент, як відсутність системи оповіщення. Хто в цьому винний? Ну, це теж держава чи безпосередньо той навчальний заклад, який має, можливо, за власні кошти її придбати? Ну, опять же, це заходи капітального характеру, система оповіщення, вона достатньо, ну, все залежить від того, по нормам якого типу вона там повинна бути. Норми визначаються проєктом, проєкт розробляє будь-яка проєктна організація, яка має право на цей вид діяльності. От, і там вже визначається тип системи оповіщення, які необхідно впровадити на цьому об'єкті. Це вже за новими сучасними будівельними нормами. От. І тоді вже визначається кошторис, і з визначеним кошторисом вже тоді плануються кошти на виділення. Тобто це повинна йти така послідовність, треба розробляти проєктну документацію, визначати, скільки буде коштувати, хто буде виділяти ці кошти. Третя точка – це так зване в народі, так, 45-те училище або ж Центр профосвіти, металургії та машинобудування. А яка була ситуація там? Тому що я коли спілкувалася з Оленою Труновою, так, як готувала цей сюжет, то мені здалося, що там ситуація трішечки краща, ніж в попередніх навчальних закладах, в яких ви побували. Ви тут, здається, перевірили і гуртожиток. Яка ситуація? Так, ми пішли в гуртожиток, він там близько розташований до учбового корпусу, його видно. Хотілося побачити, як там забезпечується, бо в начальних закладах вже приблизно було понятно, зрозуміло, яка там ситуація відбувається. Ну, але ж в цьому закладі учбовому, не на самому, в учбовому корпусі достатньо непогана була ситуація. Саме що сподобалось, вийшло так багато людей до нас, ну, не то, що не зустрічали, а узнали, що ми прийшли. Один, другий, третя людина, кожен зі своїми якимись повноваженнями, обов'язками. Ну, чітко там показували, відповідали. Да, були і там деякі там недоліки, ну, вони не такі значні. І в гуртожитку достатньо сподобалось там
яка там обстановка. Ну, я був здивований, чесно. Думав, трошки там буде не так. Гірше думали, так? Да. Ну, давайте тоді, аби зараз я перепрошую керівництво навчальних закладів, які перевіряли, не ображайтеся, але якщо так зробити рейтинг по цим трьом точкам, кого можна поставити на перше місце, кого на останнє? Ну, так ми і поставимо, що... Угу. Останнє, що ми відвідали, 45-те. Перше місце, да, так, перше, найбільш. Да, металургійний. На другому. І автотранспортний все-таки це останнє. Які рекомендації конкретно ви б хотіли надати саме цим закладам? Я хотів би, щоб вони звернули увагу на те, щоб їхні чергові персонали, їхні відповідальні особи, вони повинні чітко знати, знаєте, може бути в цих закладах недостатньо коштів на те, щоб вчасно виявити пожежу. Ну, якщо вона там відбулася, або запобігти її виникненню, ну, якщо вона там відбулася, то всі повинні чітко знати, що їм треба робити. І це треба відпрацьовувати. Якщо це не буде відпрацьовуватись, то ніхто нічого не буде знати. Прочитати на листочку і забути те, що йому треба робити, це неефективно. Тому хай вони дуже цьому приділять увагу. Тобто ви зараз говорите про практику, так? Про практику, про практичні заняття. Тренування. Угу. В правилах чітко написано, такі заклади повинні раз на півроку проводити тренування. Це не просто там зібралися, почитали лекцію, а це провести практичне тренування, подати сигнал. Якщо там вже немає системи оповіщення, та, яка повинна бути, там є звукові сигнали, там дзвінок, треба визначити, який дзвінок є дзвінком тривоги. Всі повинні знати, що цей дзвінок є тривогою, і вони повинні реагувати на нього миттєво, не запитувати, а що там, пожежа чи не пожежа. Тобто, якщо людина отримала цей сигнал, вона вже все кидає і біжить, все. Отак повинно бути в цих закладах. Ну, вчора в 81-му ліцеї, як на мене, то достатньо швидко евакуювали велику кількість дітей. Це 800 учнів, 70, здається, співробітників, так, персоналу цього ліцею. Тим не менше, чи існують конкретні випадки, коли, наприклад, співробітники ДСНС, вони можуть звертатися, скажімо так, безпосередньо до суду, аби припинити, так, роботу того чи іншого навчального закладу, в якому сталася пожежа? Що має бути такого найкритичнішого, аби питання постало настільки гостро? Ну, інспектор з пожежного нагляду, він та техногенної безпеки, він перевіряє, встановлює порушення, є в нього ряд повноважень, які він повинен використовувати в своїй діяльності. Як далі буде відбуватися, це залежить вже від самих посадових осіб. Від посадових осіб, мабуть, чи залежить та інформація, основні порушення у приписі? Тобто вони ж можуть бути незначними? Припис – це є відправною точкою для того, щоб надалі приймати будь-яке рішення. Uh-huh. Або забезпечити якісь надання від керівництва об'єкту гарантійних листів, які встановлять чіткі терміни виконання порушень, або вживати заходів, які надає законодавство їм за результатами перевірок. Будемо сподіватися, що ані керівники, ані взагалі навчальні заклади в цілому не будуть настільки порушниками, аби на них подавали позов до суду. Хотіла б мати надію. Будемо ставити на цьому крапку. Віталій, дякую вам, що завітали до «Тема дня». Я нагадаю, що це був проєкт «Тема дня» сьогодні в студії. Ми спілкувалися з фахівцем з протипожежної безпеки у студії Віталій Гула. Говорили про пожежний рейд в учбових закладах та про основні порушення правил пожежної безпеки. В студії працювала Ганна Штонда, і сьогодні ми, як завжди, у криворіжців запитували тематичне ставили криворіжцям тематичне питання, а саме у якому стані знаходяться коледжі, технікуми та училища Кривого Рогу. Тож ми, як завжди, за традицією завершимо народною думкою. Побачимось вже в понеділок. На моє мнение, мені кажется, не в очень хорошем состоянии. Ну, потому что я особо как проезжал, смотрел на них, у них не очень хороший внешний вид. За внутренний вид я не знаю, потому что там ни разу не был. Ну, с внешнего вида не очень. Я думаю, що вони знаходяться у задовільному стані, тому що, в принципі, все йде на нормальному рівні. Я сам закінчив, але я закінчив, в принципі, вищий навчальний заклад. От, і, ну, але друзі навчалися паралельно зі мною у коледжах і технікумах і так далі. І на цей час я також спілкуюся з друзями і розумію та бачу, що, в принципі, наші навчальні заклади знаходяться у задовільному стані.
Я считаю, в среднем состоянии, потому что ремонт желает лучшего. То слышу там рассказы, то в туалете что-то там не то, то еще что-то. Стенки, пол, везде то дырки, то еще что-то. Вот. А еще очень состояние плохое в кухне, потому что много тараканов ползает, рассказывают.